Начальник центрального будинку офіцерів Збройних сил України, полковник Блискун Євген Юрійович. Директор Інституту мистецтв Київського університету імені Бориса Грінченка Костянтин Юрійович Бацак. Семен Гулак-Артемовський, опера «Запорожець за Дунаєм». Шановні глядачі, просимо вас вимкнути свої мобільні телефони. Приємного перегляду!
мій запорожець. Догадуюся, що приніс він потаємні вісті від наших, з того боку. Як дізнаються про це турки, коханому моєму смерть. От думи сиє серце завмирає. Та як зайде місяць за Діврову, як роса вечірня змиє гай, вийду я з коханим на розмову, перелинем з ним удвох Дунай. О, мій друже, з тобою рано я на край світу. Приви, привиня, козачий,
дочки вона, голубенька, пригодиться, що очим помилиться, криття ось не пригодиться, що Oh,
Thank you.
бачу бойці потом. О, між лані, поміж квітом. Життя радісно сіяє, сіяє. Дуже хотів його побачити. Страх цікавий, який він тепер став. Ти
Як це так? Коли хочеш, я тобі розкажу. Розкажи. Ну тоді слухай. Було це колись велика битва. А ми тоді були разом із вами. І на якого місця злагались мусульмани? Кажу, велика битва була. Стояли ми, наша пластунівська фаланка, недалеко, з Добровецька. Так ти козак пластунівської фаланки? Та пластунівської ж, та ти не перебивай. Так от, стоїмо ми, бачимо, мчать яричани. А попереду них, на вороному коні, Горобчак турець. А він тоді ще не був султаном. А як тобі сказати, султаненячі що? Так і врізався всупротив до ватана. Почалася січ, ягатани заблищали, сабелі закреслали. Куди тобі? Сила взяла мене. Яничари не витримали, і супротивники його геть розстріли. А воно, воно султанення злякалося, тринки. Та що ти? Дій Богу, кажу. Ох, славна битва була. Геть усе поле вкрили полетом. Чимало тоді і наших поля було. Нехай царствують. Микола Глеб, Максим Півтора Кожуха, Митро Невеличарка, а Петро Жерець. Жаль сердечного, зложив свою голову ні за що, ні про що. Зосталась після нього і дочка Оксана Сирота, та Бувана Ігорєва. Дочка його, кажеш, живе у тебе? Так у мене ж. Я ж бачу, чоловік бездітний, а полеглий був мені великий приятель. Отак то вони виходять. Як так, то я й бачив султана. А як оце отак, то й не бачив. Я це дуже хотів його побачити. Розказав би йому про наше життя. Оно як. Ну, коли ти хочеш бачити султана, то я можу дати тобі таку нагоду. Ого, чи справді? Ха, велике спасибі тоді тобі буде. Тільки ж, як це буде? Бач, у ньому при дворі є мій приятель. То це твій добрий приятель Кітеє. То коли не брешеш, велике спасибі тоді тобі буде. Я б тебе пощастував, так вам вже не можна. Законом заборонено. Ех, лиха година. Ну тоді я сам вип'ю за твоє здоров'я. Ова, а чарки нема. Воно положив їй без чарки їх хильну. Так боюсь перевощити, а то покажуть султана, а мене жвиї в голові. І слова доброго не скажеш. Добре, чекай тут, я збігаю в хату за чаркою. Чекай, я зараз. Слухаю, ясний молодий. Ось тут живе козак пластунівської фаланки. Він не пізнав мене, але хоче бачити. Запросив його до палацу в гості. Поговорю докладніше з тим козаком. Розпитаю, що на думці у козаків. Чи не на думці вони знову підняти проти нас шаблі? Розпочну, народ. Хочу наслідувати свого прадавнього предка, Гаруня Рашида. От тільки далеко куцому до зайця. От ворожа жінка. Запроторила чарку під макітру і думає, що я не знайду. Ей, йому, батько. Я коли очима не побачу, то носом почую. О, без бороди. А наче з бородою. Що за вража бабушка? Сідай, козаче, поговоримо. Не думай, їй Богу не думай. Сідай, сідай, не бійся. А кого б то я мав боятися? Чи не тебе, турка? Я за місяць того чорта не здикаюсь. Не те, що голомозово. Сідай! Не бійся! Ну, сів. А далі що? Мені казав мій приятель, що ти хочеш побачити султана. О, та це ти його приятель! Вибач, вибач. А я думаю, що воно за сатана? Хочу, дуже хочу побачити султана. Тільки ж мене простого козака куди не пустять. Пустять. Тобі треба тільки туречку одяг знайти. Коли ж я її візьму? Зараз буде.
Він приніс тобі турецьку одіж, одягайся. От, спасибі. Велике тобі спасибі. Я б тебе почастував. Так вам же не можна. Законом заборонено. Тиха година. Так, коли ніхто не бачить, можна. Це так закон. Тримай. Ага. Чорнобазий дивиться. Пасар! Пташки, пташки! Ось це так сповчі. Ой! Тебе в житті не знає, тебе
Thank you.
Гасан, де ти є? І куди воно той чорновазий дівся? Яку воду спав? Що мені робити з цією одежею? Та турки такі набрехали. Гуляли, танцювали, добрий тютюнець курили. А султан таки в палаці не зізнався, що той не є. То я й розповів йому чорновазому чистісіньку правду. О, набридла нам влада турецька. Руки свербляк дати їй прочуханки. А що ж я тепер жінці скажу? Стривай. Скажу, що я перевернувся в турка. Як там чорновазий казав? А є я, ана калава, ана карати на бе, а ки? Ки цурка? Ой, а поки треба спочити.
вернемся, дай славненько заживем. Всех собрать.
смаєте карати. Острівай вперед, нервись. Усі люди вже зійшлись. Смирно слухать, не збивай. Mm-hmm.
Що вас на тому боці до Данюба чули? До Данцю! До Данцю!